Заступник міністра юстиції України буде першим нашим сьогоднішнім співрозмовником. Вітання, доброго дня. Доброго дня. Будемо говорити про документування російських обстрілів, російських атак, злочинів. Розуміємо, що від початку повномасштабного вторгнення, від 24 лютого минулого року, відбувається документування ось цих всіх дій. За останніми, це принаймні на липень є певні цифри, їх озвучував президент України, говорив про те, що слідчі порушили понад 84 тисячі кримінальних проваджень. На початок попросимо, аби ви в цілому описали ось цей процес, хто досліджує, яким чином це робить, і чи це лише державний апарат, чи все ж таки і певні суспільні громадські організації теж долучаються? Ситуація виглядає так, що на сьогодні залучення громадськості є передчасним, оскільки ми зв'язані таємницею слідства, і саме головне тут не зашкодити, не допомогти росіянам якось використати наші знання, нашу інформацію, і за цих умов мінімальне розголошення – це є те, що абсолютно необхідно на сьогодні для нас. Як відбувається процес документування? Першим ешелоном йдуть військові, честь їм і слава, військові, силовики. Другим ешелоном по всім деокупованим місцям йдуть правоохоронці і судові експерти Міністерства юстиції України. До системи Мін'юста входить 6 науково-дослідних експертних установ, які покривають всю територію України. І саме їх фахівці, починаючи від вибухотехніків, закінчуючи фоноскопістами, які досліджують телефонні розмови колаборантів. Ми спільно з правоохоронцями досліджуємо, документуємо, по кожному випадку робимо висновки. Скажімо, ми нашими способами, методами, зусиллями можемо чітко визначити, звідки який снаряд і, по суті, ким він був випущений, яка ракета куди влучила. Є величезна кількість експертних методик, які дозволяють навіть за мінімальної наявної інформації, скажімо, за наявності відео підльоту ракети, як це було в Одесі, яке там тривало близько однієї секунди, визначити кут підльоту ракети докупи з відстанню до цілі і з напрямком польоту, це нам дає абсолютно чітке враження, хто стріляв, звідки стріляв, як це відбувалося. Я вам скажу по секрету, можна встановити навіть аж до прізвищ тих, хто натискав на кнопку. Навіщо це потрібно? Перемога неминуча, іншого варіанту у нас немає. І після неї буде друга задача – відбудувати Україну. А поруч із цим буде третя задача – не дати негідникам піти невинними, піти безнаказаними. І саме цим займається в тому числі і експертна система Мін'юсту, тому що, як ви пам'ятаєте, скільки років судили нацистів. І, як показує досвід, навіть якщо ми знатимемо, хто цим всім займався, то все одно потрібні докази. Докази ці потрібні надзвичайно високої якості. Це все повинно бути правильно задокументоване, щоб якомога більше негідників сіли до в'язниці. Власне, скільки часу може піти на документування, зважаючи на те, що багато людей долучені, і багато установ, органів, і слідчі, і ось і Мін'юст, зважаючи на інтенсивність скоєння росіянами злочинів, щоночі обстріли, щоночі в нас і щодня жертви? Ви знаєте, ніхто до цього систему експертного забезпечення не готував. І ми дійсно в перші місяці війни після деокупації Київської області ми були в стресі, тому що та кількість судових експертів, які у нас працювали, вона не відповідала новим потребам. Оскільки, скажімо, якщо на мирний час нам на Україну достатньо було для мирних так званих експертиз, там у кримінальних провадженнях, скажімо, щодо незаконних забудов, нам вистачало 100 експертів-будівельників, то, звісно, після деокупації Київської області ми відчули гострий дефіцит. При цьому всьому у нас немає можливості сьогодні на завтра підготувати нових експертів. Гарні судові експерти готуються роками. І тут є третє питання, що їм робити після того, як все буде віддокументовано. Тобто процес документування і експертного забезпечення документування йде досить складно, досить довго, зважаючи на надзвичайне навантаження. Воно зросло в сотні разів на експертів саме вибухотехніків, інженерів, будівельників, екологів, трасологів. Трасологи – це ті експерти, які досліджують сліди та маршрути підльоту ракет, снарядів та дронів.
а так само на інші військові спеціальності. Скільки часу на це піде, сказати не можу, але скільки б не пішло на це часу, на сьогодні технічні можливості нам допомагають віддокументувати це так, що ми не будемо мати ліміту в часі, скажімо. Ми створюємо цифрові бази, застосовуємо багато інших методів, які дозволять нам зробити все для того, щоб ніхто не вислизнув із рук правосуддя. Черговість. Тобто ми не обмежені жорстко в часі. Щодо черговості, чи існує вона, певна пріоритетність? Ну, бо розуміємо, що дослідити все і одразу банально не вийде, бо цих злочинів є величезна кількість, і вони здійснювалися на території цілої країни. І от тут, де експерти працюють передовсім, як підходять до пріоритетності? Безумовно. Дивіться, складно почати відновлення будинків або бізнесу, поки це все не було задокументовано. Тому ми перш за все виходимо із того, наскільки подія, наскільки обстріл або руйнування є важливими для інфраструктури або для людей. Перш за все, експерти документують ті об'єкти, які необхідно відновити, тому що після їх відновлення задокументувати збитки, сліди і все інше буде набагато тяжче. Ми створюємо певні цифрові бази, ці всі бази знаходяться в повній безпеці, і далі вже з ними працюємо. Тобто починаємо з того, що необхідно відновити якнайшвидше, щоб дати зелене світло уже будівельникам, інженерам, енергетикам, які б забезпечили нормальне життя людей. Але хто встановлює пріоритетність? Це якось колегіально? Слідчі разом з експертами. Ви знаєте, от повторюсь, ніхто не готував державу до такого. І ми всі розуміємо, що потрібно, і слідчі це розуміють. Разом зі слідчими визначаємо цю черговість. Ну, це проста така спокійна робота, аналітична робота, з чого почати і чим закінчити. Немає розписаного правила, оскільки не можна зробити правила під ті ситуації, які виникають щодня. Чи результати цієї роботи можна буде інтегрувати в міжнародне право, в ті позови, ті, скажімо, справи, які будуть розглядатися вже на рівні міжнародному, як із цим? Безумовно, це і є наша основна мета, і це вже робиться, і вже значна кількість доказів передана туди, куди їх необхідно передавати. На жаль, не можу деякі речі сказати, але ця робота уже ведеться, і це і є мета нашої роботи. Оскільки, повторюсь, після нашої перемоги мені особисто і всім нам дуже хотілося б, щоб всі злочинці або якомога більше злочинців дістали по заслугам. Дістали по заслугам, але є ще питання і репарації. Чи долучаєтесь ви до цієї оцінки збитків? Безумовно. Ми проводимо економічні експертизи, економічні дослідження, будівельно-технічні дослідження, скажімо, щодо того, чи можна відновити об'єкти. Дуже цікаві у нас є комплекси, і ми нещодавно встановили цілу лабораторію екологічних експертиз, яка дозволяє досліджувати ґрунти. Тому що, скажімо, після обстрілу, ви ж всі бачили ці місячні пейзажі замість, скажімо, посівних площ. Ми знаємо, що вибухають автозаправочні станції, і тільки наші спеціалісти здатні реально встановити обсяг збитків екології. Ми маємо ситуацію з Каховською ГЕС, на превеликий жаль, і там так само працюють наші експерти. І наша задача, власне, буде сказати, от стався цей масштабний злочин, і наша задача буде оцінити збитки, які стануть підставою для стягнення цих коштів з Російської Федерації, тоді, коли ми будемо мати на це змогу. Але до цього дійде безумовно, і я так іще відволічусь, я можу годинами говорити на цю тему, я нею дійсно живу. І ситуація в тому, що, скажімо, після обстрілів певними видами боєприпасів не можна засіювати певні площі протягом 5 років, а після певних видів боєприпасів протягом 20 років і так далі. Це все ми досліджуємо, ми рахуємо отримані збитки, неотримані вигоди, неотримані доходи від врожаїв для наших сільгоспвиробників. Знову ж таки, якщо, скажімо, вибухнула автозаправна станція і паливо потрапило в Велике озеро, ми так само рахуємо збитки екології від цієї ситуації. Це десятки тисяч робіт, кожна із них буде мати матеріальну оцінку в мільйонах, тисячах або мільярдах гривень. І все це буде пред'явлено Російській Федерації після нашої перемоги. Щодо співпраці зі свідками, просто з громадянами, як вона відбувається? Буквально в двох словах попрошу, але теж це треба пояснити, цей алгоритм.
Я думаю, що зі свідками більше працюють все-таки слідчі правоохоронних органів, з якими ми, це наші друзі, ми з ними працюємо пліч-опліч. І все ж таки роботу зі свідками, зі збиранням матеріалів роблять більше вони. Зі збиранням матеріалів, я помилився, ми спільно збираємо, умовно кажучи, доказову базу, але по свідкам це правоохоронні органи. Я на завершення... Якщо, скажімо так, але якщо у людини чи у підприємства є якісь руйнування, от, скажімо, так сталося, що з якоїсь причини не було задокументовано, не було порушено кримінальне провадження по знищенню якогось майна людини чи компанії, людина може звернутися до нас напряму, і людина або компанія, і ми оцінимо всі збитки в цивільно-правовому режимі, це не буде в форматі розслідування злочину, але якщо особи звертаються до нас із якимись втратами, ми так само уже напряму. Я не знаю, чи можна це вважати спілкуванням зі свідками, але ми спілкуємося з усіма напряму. Якщо у них є така потреба, ми виконуємо дослідження на замовлення фізичних або юридичних осіб. І так само це все виливається в цифри, і так само це потім надається правоохоронцям для подальшого відшкодування з Росії. Почули. Дякуємо вам за те, що описали і специфіку роботи, і алгоритм, зокрема. Андрій Гайченко, нагадаю, заступник міністра юстиції України.